Продовження запобіжного заходу Віктору Медведчуку від ранку розглядає Печерський райсуд Києва. Звинувачують його в державній зраді. 13 травня Феміда відправила Медведчука під цілодобовий домашній арешт і зобов'язала носити електронний браслет. 9 липня суд продовжив запобіжний захід іще на 2 місяці. Зараз прокурори просять теж продовжити арешт настільки ж. Судове засідання відстежує кореспондент 5-го Мирослав Солонар. Він зараз на зв'язку зі студією. Мирославе, то що кажуть прокурори, як реагують на ці заяви з боку Віктора Медведчука? Катю, станом на зараз ще не маємо рішення у судовій справі щодо держзради Віктора Медведчука. Власне, сьогодні від ранку в Печерському райсуді Києва розглядають справу щодо держзради кума Путіна Віктора Медведчука, голови політради опозиційної платформи «За життя». Зрештою, трішечки про атмосферу. А від самого ранку тут великий ажіотаж журналістів, понад 20 телекамер. А також сюди прийшли і народні депутати, які в свою чергу висловили таку свою підтримку Віктору Медведчуку. Сюди опозиційна платформа «За життя» прийшла цілим проросійським табором. Слід відзначити, що чимало нардепів, зокрема і Ілля Кива, Наталія Королевська, Нестор Шуфрич і чимало інших. Зрештою, прокурори сьогодні від ранку клопотали про те, щоб продовжити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту Віктору Медведчуку, оскільки мають на те певні підозри, зокрема те, що Віктор Медведчук, він співпрацював із країною-агресоркою, він зокрема і здавав національні інтереси, так вважає Офіс Генерального прокурора. І більш про це давайте прямо зараз послухаємо. Кримінальні правопорушення віднесено до категорії особливо тяжкого. Оскільки санкція частини 1 статті 111 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 12 до 15 років, а санкція частини 1 статті 438 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Ваша честь, обставини, за які Сам Віктор Медведчук сьогодні якийсь чи то задуманий, чи то навіть зажурений, сказав, що всі обвинувачення і сама підозра є надуманою. Давайте прямо зараз слухати. Хронологія подій, яка передувала сьогоднішньому судовому засіданню, на мій погляд, і тверде переконання, є політично мотивованою. Як і сама справа, яка є безпідставною і ґрунтується на голих судженнях обвинувачення і слідства. Зрештою, судове засідання триває. Нині виступають адвокати, які апелюють на невинуватості Віктора Медведчука. А сам Віктор Медведчук уже подав 2 позови до Європейського суду з прав людини проти України. Перший позов стосувався того, що суди в Україні є заангажованими, на думку Медведчука. А інший позов, який він подав наприкінці минулого тижня, як стверджують народні депутати від опозиційної платформи «За життя». І цей позов стосується того, що він вважає неправомірним продовження цілого добового домашнього арешту. Ну і я нагадаю, що проти Віктора Медведчука Феміда відправила його під цілодобовий домашній арешт ще 13 травня і зобов'язала його носити електронний браслет і звинувачує його слідство в державній зраді і підозрює в тому, що він передавав Росії дані про місця розташування таємної військової частини Збройних сил України, а також за версією слідства Медведчук вступив у змову з країною-агресоркою для видобутку газу в Чорному морі. Ми продовжуємо відстежувати судове засідання, і як тільки буде рішення, обов'язково вам про це розкажемо. Катю.